Вітаю, мої любі! Отже, дівчата, я з гарним настроєм розпочинаю це відео. Мій стартик. Стартик ось цієї гарної черепашечки. Трошечки тут плями поставила, ну то таке вже, думаю, нічого тут страшного. Отже, починаю я черепашку. Стартую дуже-дуже цьому задоволена, дівчат. Хто не бачив, нещодавно робила я відео з моїми покупками, подарунками. І там я казала, що хочу, щоб ви проголосували, що саме стартувати. Бо я була впевнена, що 100% я щось то розпочну. Якщо чесно кажучи, то вже один стартик я зробила. І там трошечки така історія є, чому так вийшло, що я вирішила стартувати, але я вам це вже в наступному відео покажу і розкажу, чому так, і покажу, що саме. А от стосовно цієї черепахи, то ви проголосували найбільше. Ось в мене є блокнотик, і я собі так писала, бачите? Скільки голосів за який набір? От черепаха набрала аж 11 голосів. Найбільше за неї голосували. Дівчат, ще є ж, звісно, час для того, щоб проголосувати ще. Ви ж розумієте, що я захочу по-любому ще щось розпочати з того, що в мене є, бо там такі смаколики, що просто мені хочеться. Хочеться ще щось розпочати, тож обов'язково ще голосуйте, бо тут, знаєте, так, розділилися ваші думки стосовно, дивіться, хомяк з бісером 4, дантель 3, це гортензія ось та, зефір 3, це Юлічкин подаруночок, трояндовий зефір, Леті Стіч метелик 3 голоса, дамське щастя 5. Спойлерну, мені здається, що дамське щастя я все ж таки почну, бо мені дуже цього хочеться. Тела Артіс метелик 3 голоса, море це від УКС 2 голоса, хом'як маленький 2, але хом'яка я також, мабуть, у цього маленького почну, бо мені буде зручно, там, знаєте, щось таке маленьке на дерев'яній основі, тож, мабуть, я його також розпочну. Гранати 1, це ВДВ панелька, це ось та схема, але, на жаль, поки що в мене немає на неї всіх матеріалів, навіть тканинки нема. А якщо вже вийде, що ви будете за неї голосувати, то, звісно, буду збирати. Леді Шато 5 голосів і Поштар 4. Отже, дивіться, дамське щастя і Леді Шато по 5. Дамське щастя, це 100% буду починати. Леді Шато можна. Поштар 4 також можна було б. Хомяк бісерний, також думаю, стосовно нього, можливо, і почну. Але, знову ж кажу, що ви можете голосувати навіть під 7 відео. Я також буду зараховувати, можливо, знаєте, вирветься, наприклад, зефір. Тут зараз 3 голоса, і він вирветься вперед, і я якраз його почну. Або там якогось із метеликів, або гранатики, навіть тут 1 голос. Це зовсім не складно, знаєте, там 5 голосів додати, і вже це буде лідер. Отже, ось так, дівчат, ось такі голосувалки в мене проходили на каналі, тож долучайтеся, голосуйте ще. І будемо стартувати з чимось ще, але сьогодні приділяю увагу саме ось цій класній черепахі. Дуже-дуже його хотіла. Пам'ятаєте, казала, що хотілося мені набір з цією коробочкою, і я його маю. І, звісно, чого він буде лежати? Тим паче, що ви голосували, тим паче, що в мене є бажання його вишивати, дуже велике бажання його вишивати. Я вже, бачите, все відкрила, подоставала, щоб не шуршати, бо все лежало в пакетиках. Ось ниточки окремо в пакетику, тканинка окремо в пакетику, я вже все подоставала. І давайте ж подивимося на красу. Ось така краса. Ось такі гарні ниточки, подивіться. Якось мені хочеться, щоб же черепаха. Давайте подивимося, що тут взагалі по характеристикам, але мені здається, що ми дивилися. Розмір тканинки 27. Скільки я вишиваю, то постійно така тканинка рівномірка в ланарти мені
попадаються ниточки. Ну, мені здається, що це нитки DMC. Тут пишуть 100% бавовна. І що тут ще? Ігла і інструкція. Ось так. Ось така краса і ниточки, дівчата, ниточки просто бомбезні. Як завжди, ось такі їхні органайзери, але мені зручно, мені нормально. Я, знаєте, вишиваю, беру звідсіль ниточку, якщо залишається невеличкий шматочок недовишиваний, то я кріплю ось тут. Але цього разу, можливо, я навіть зроблю собі якусь переорганізацію. Ну, подивлюся. Можливо, я все ж таки переорганізую, бо мені треба трошечки, щоб швидше цей процес йшов, бо я долучилася до СП з цим процесом. І, звісно, мені хочеться його завершити. І то, мені здається, 2 місяці буде СП проходити, тож за 2 місяці мені треба буде якраз цю черепашку і завершити. Але вона невеличка, я пізніше вам розкажу. Ось, давайте подивимося ниточки. Все ж таки 3 планшеточки ось такі. 3 органайзера, бачите. Ну, до речі, дуже цікаво в Ланарте, що мені подобається естетично. Бачите, оце один органайзер. Тут такі більш зелені, сині. Тут, ось, бачите, зелені також ниточки такі. До темнішого, таких постільних, тут більш яскраві, але зеленого кольору. Тут сині, тут зелені, і от третій органайзер, подивіться, такий він вже яскравий. От завжди в Ланарте так, вони якось так розміщують ниточки, що воно прикольно виходить. Бачите, естетично виходить класно. Зелений, синій і, можна вважати, червоний давайте, хоча тут червоного майже нема, помаранчевий, якось так. Ось такі ниточки дуже-дуже класні, такі сочні. Багато ниток, скільки тут? 49 кольорів, так? Так, 49 кольорів будуть, але робота невеличка. Ще раз покажу ниточки. Ось така тканинка. Дивіться, 27-го не принтована, то, я так розумію, бачите, просто біла така тканинка, не принтована, це все буде вишиватися. Мабуть, це буде десь в одну ниточку, напівхрестик ось тут, і будуть, мабуть, і хрестики. Давайте подивимося ж схема, у мене є схема, так? Так, що в нас тут? По ключу. Хрестик іде в 2 ниточки, в 1 ниточку, бачите, скільки тут 5 позначок. Далі напівхрестик в 1 ниточку. І все. Мабуть, це все. Так, напівхрестика в 2 не буде, то напівхрестик в 1. Хрестик буде в 1 і в 2 ниточки, і бекстіч буде в 1 і в 2 ниточки. Ого, дивіться, скільки беку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 аж беку. Ого, де вони тут його надибали так багато? Ні, це все буде. Я гадала, що все буде просто чорним. Ось це, звісно, другим кольором буде. Цікаво. Мабуть, оце зеленим, так, буде бек робитись. Цікаво. Беку багато. До речі, хочу вам сказати, у Ланарта, в принципі, схеми класні. В плані, давайте я якось покажу. Ось такі схеми, читабельні, нормально, бачите, бек видно. Вже видно, да? Різнокольоровий ось цей бек. То є ось ці мушлі різними кольорами будуть вишиватися. Значки класні, все нормально. І, до речі, дуже суперово, що вже формат менший. Бачите, схеми вже йдуть поменше, бо раніше було таке велике полотно, і його треба було розкладати, а тепер дуже зручно. Ланарте зробив на А3. Ось, бачите, дуже-дуже зручно стало. Ой, я вас торкнула. Так, давайте 1, 2, 3, 4 аркуша схем. Ось.
і буду вишивати. Але, дівчата, була б я не та Юля, якщо б я не замовила собі перенабір. Звісно, я буду шити по перенабору, і це буде набагато швидше. І це в мене тепер з'явиться можливість сказати вам, скільки ж там чого по марафону. Як ви думаєте, скільки тут хрестиків? Ну, от навскидку, якщо б я так дивилася, мені б здавалося, що тут 1035. Да? Наче б тут багатенько тут шити, наче вона ж така не маленька, але ні. По марафону тут, дівчат, 22 800. Уявляєте, не так уж і багато. Хрестика 19 тисяч з половиною, напівхрестика 2340, це ось це одною ниточкою. Тут, мабуть, десь ось тут будуть зашиватися, це зелені, мабуть, трошечки тут будуть зашиватися. І беку 4148. В принципі, не так уж і багато. І навіть є один фрузлик. Ви уявляєте? Десь він буде. Де ж той фрузлик буде? Мабуть, десь ось тут. Давайте. Давайте подивимося, бо мені цікаво, де той фрузлик буде. Так, фрузлик. Ось так. Ось тут він буде, в черепахі. Бачите, беку багатенько різного, але от, наприклад, ось тут будуть трошечки коричневим, ось тут вишилось, і ось тут так трошечки, і все. В принципі, нашу вже тут, подивимося. Знаю точно, що можу вам сказати, що Ланарте, взагалі у них, це ж нещодавне моє кохання, знаєте, я вишиваю 2 роботи від цього виробника, і прям я задоволена. По-перше, вони легко йдуть. По-друге, результат класний. Вже я бачу, що там виходить, дуже мені подобається. І вони дійсно дуже легкі. Там нема тих одиночок, які взагалі не потрібні, знаєте, а їх там бабахають. От почищена настільки схема або розроблена, що дуже швидко і дуже класно шиється. Тому я от і вирішила, що саме з цим набором я і буду приймати участь в СП. Тим паче, що мені здається, і вам буде цікаво побачити, та й мені буде цікаво. Та і, мабуть, найголовніше, що це стимулює мене для того, щоб я все-таки дошила цей процесик, і була в мене ось така краса. Бо, знаєте, я ж така, що починаю, ви знаєте, хто підписаний зі мною давно, я така відклала, почала щось інше. Але ось тут я вирішила, що саме цей набір повинен бути вишитий. Тим паче, що ви багато за нього проголосували, я не хочу, щоб він в мене лежав. А на сьогодні, дівчат, ви мені бажаєте швидкої голочки. Напевно, я вишию для старту, як я завжди роблю відео, так і буду сьогодні робити. Побачили набіри і вишила десь 1000 хрестиків. Я думаю, достатньо буде для того, щоб щось побачити вже, хоч щось, можливо, черепаху. Я, напевно, буду починати серединки, бо враховувати рівномірочку я явно не хочу. Подивимося. От серединка приходить, бачите, ось десь приблизно біля живота цієї черепахи. Можливо, я ось ці фіолетові повишиваю, а потім піду на черепаху, або що, я спущуся вниз і буду знизу, а потім черепаху. Та ні, я хочу от цього разу, напевно, я завжди хочу вишивати не дуже цікаво і переходити до цікавого. От цього разу хочу вишивати саме цікаве. Це цю черепаху. Тож я повишиваю, мабуть, ось тут трошечки і піду шити собі черепаху. Чому ні? Цього разу хочеться мені так. Хоча, знаєте, я зараз вам так наобіцяю, а воно вийде так, що голочка піде зовсім по-іншому, піде вниз, і я вам покажу десь ось тут вже шию. Подивимося. Тож, дівчат, не переключайте. Побачимося в наступному включенні. Дівчатка, повертаюся я до вас. Я вам скажу так. Вишила я 1016 хрестиків, хочу показати, ось так виглядає
Давайте, ось так виглядає зараз. І кажу чесно, я б ще вишивала її і вишивала. От просто неймовірно швидко вона вишивається. І я б вишивала б ще, але але що я приймаю участь ще в інших СП, мені треба просувати інші роботи. Хоча я ж кажу, що Ланарта обожнюю я за те, що дуже прості схеми. Немає одиночок. Якщо є, то вона там десь там одна єдина одиночка, яка прям логічна. А ось так сказати дуже легко. Дуже легко от кожному виробнику, щоб вони робили такі класні, легкі схеми. Просто сіла собі трошечки зранку, трошечки ввечері і вишила 1016,5 по марафону. То є хрестики і напівхрестик. Як ви бачите, починала я з серединки ось тут, і почала я ось цими голубими кольорами тут. І напівхрестик, і хрестик в одну ниточку. Дуже-дуже швидко я взяла повністю пасмочку і вишила ось тут. Потім вже перейшла ось до самої черепахи, це її пузико. Я її вишивала ось тут, бачите, і вже зелененьким почала шити, і взагалі б дошила б я, звісно, і ще. Але ж, кажу, я обов'язково повернусь до цього процесу, вже я вам казала, що буду дошивати до фінішу, і взагалі-то я вважаю, що за 20 вишивальних днів можна спокійно вишити цей процес. В принципі, буду вам показувати, якось включатися. Бачите, це ось її плавник вже почала вишивати, тут 2 кольору. Вишивається, дивіться, вся черепаха вишивається хрестиком 2 ниточки, а ось тут же оця водичка вишивається в одну ниточку. Я все ж таки вирішила, знаєте, все ж таки буду йти до верху. Можливо, не буду вишивати прям повністю черепаху, а піду до верху, хочу дойти, дивіться, десь ось так дойду і хочу вишивати ось цю водичку, бо, знаєте, вона менш цікава, звісно, буде вишиватися, то я хочу потім брати ниточку, вишивати трошечки ось тут вверх і трошечки черепаху, трошечки водички, трошки черепаху. До речі, вчора замітила я такий момент, що тут, бачите, тут ще ось рибки намальовані. Як намальовані, вишиті. Бачите, я якось не замічала до цього. Є і беком просто як рибки зроблені, є просто таким іншим кольором. То прикольно, мені здається, відшиві воно буде взагалі класно виглядати, ніж зараз на прев'ю. Так, які ще в мене виникли питання стосовно схеми. Зараз покажу вам стосовно, знаєте чого? Напівхрестика були питання в мене. Дивіться, ось ключ. І тут намальований напівхрестик, який йде з нижнього правого вугла, верхній лівий вугол. Так? Ось так потрібно вишивати напівхрест, хоча я вишиваю навпаки, з лівого нижнього в правий верхній, і хрестик закриваю так само, як ось тут намальовано. Бачите, закриваю верхній вже з нижнього правого в верхній лівий. Ось так я і вишивала. І дивіться, тут такий момент, що я думаю, мені незручно, але є такі от схеми, що дійсно треба вишивати напівхрест зовсім в іншу сторону. Хоча є дівчатка, що і вишивають таким чином. Я вишиваю все ж таки ось з нижнього лівого в верхній правий. Ви зрозуміли. І я така собі думаю, незручно буде мені ось так шити. Якщо вже треба, то буду. Потім думаю, подивлюся на прев'ю. Дивіться, я подивилася на прев'ю, ось тут ось ці якраз напівхрести, і вони все ж таки вишиваються таким чином, як і я. З нижнього лівого, верхній правий. То зовсім не так, як показано, бачите, по ключу. Нічого, я так, знаєте, зраділа, думаю, все нормально, вишиваю так, як я вже і звикла. Далі, що ще мені стосовно ниточок, стосовно органайзерів?
Взагалі, як я організовувала процес. Хочу сказати, це ж я вже, знаєте, потім, вже, коли вишивала, то вже помітила деякі деталі. От стосовно органайзера, трошки змінили ланарти органайзер. Тепер немає ось цих, тут, знаєте, були такі ось це полосочки такі, куди затягуються ниточки. Зараз це просто ось такі дирочки, в які, ой, ну як завжди, вони просто засовують ось ці ниточки і все. Я вже, бачите, тими кольорами, якими вишивала, роблю собі ось так, щоб нікуди ті ниточки не ділися, ось таким чином. До речі, дуже цікаво тут було стосовно її ось цього панциря нижнього, коли вишивала я його, бачите, ось з темного кольору починаю 11 номер, трошечки світліше, 10 номер, трошечки доверху, 9, ще 8, 7, і ось так, знаєте, воно йшло прямо ось такою сходинкою. І ось, бачите, якраз ці кольори я вже закріпила. Трошечки ще я тут ось цими вишивала, бачите, це плавник вишивався, також вже закріпила. І так буду поступово, не повністю ниточки, нікуди вони в мене не дінуться. Я так собі обережно все зберігаю, то буду поступово так перевішувати вже правильно собі нитки. Ще хочу сказати, що органайзер став трошечки плотніший. Але, ну, бачите, все рівно прислухається виробник до того, що ну, така ціна, велика на ці набори цього виробника. А чому ось такі органайзери? Постійно такі питання, що органайзери не дуже. І хотілося б, щоб були краще. Ну, трошечки змінили, але якщо чесно сказати, то воно не дуже допомогло. Ну, хотілося б трошки інших органайзерів. І ще дуже хотілося б, щоб була нарізка більша. Ну, я люблю дуже вишивати великими ниточками, хоча б метровими. І те, я ту метрову складаю так, що повністю вишиваю, беру 2 ниточки і вишиваю прям метром. А ось тут, бачите, ось такі вони невеличкі ці ниточки. Колись я міряла щось там десь 30 сантиметрів чи що. Ну, замало. Ні, не 30, мабуть, 10, 20, може 40. Ну, все рівно дуже мало. І в мене питання, коли збираються ці набори, у кого піднімається рука оце брати нитки з бобіни і відрізати? Ну, я не знаю, у мене серце розірвалося робити такі маленькі ниточки, чесно. Ну, що ви робите? Робіть величенькі такі, щоб було зручно, чого ні? Ну, мені б хотілося б, звісно. А може тут же ж машина якась відрізає їх, так? Ну, таке, бачите, не заморочується ланарт. Так, посовував собі ниточки, манюнями поодрізався, запакував нормально. Хочете ліпші органайзери? Ну, зробимо вам це більш товстенькі, і тут не буде прорізів, просто дирочки. Все, тримайте. Ну, таке. Мені, звісно, не дуже це, але набори шикарнючі. Шикарнючі в тому плані, що відшив прям. Всі відшиви цього виробника просто крутесні. Ну і зробила я собі все ж таки невеличку організацію процесу, для того, щоб я ж казала, що я хочу вишивати цю черепашку прямо до фінішу йти, то все ж таки мені буде зручніше шити не одною голочкою, а декількома. У мене є ось такі органайзери. І, бачите, я вже прикріпила сюди ниточку. Ну, от я брала, вишивала, залишалася у мене ниточка з пасми, яку я витягала. Ну, вже не буду туди, вже сюди кріпила. Не буду я просто переорганізовувати всі нитки, хай вже будуть вони в мене в органайзері. Хоча, не знаю, може потім передумаю, перевішаю. І ось так, знаєте, підписані в мене ось ці органайзери, тут 36 кольорів можна вішати, а взагалі у нас тут 49. І я, знаєте, що роблю для себе? Ось бачите, ще другий у мене органайзер. До речі, ці органайзери, вони продаються з наліпками, які зовсім не тримаються. От чесно кажу, ті наліпки не тримаються, і мені набагато зручніше просто номери собі писати ручкою. Просто беру так, ручку пишу і потім використовую їх таким чином, тим паче, що тут я вишиваю по номерам.
І перенабір у мене йде по номерам, то мені це дуже зручно. І бачите, тут 36, взагалі 49, то я роблю собі ось так. Зробила. На зворотньому понаписувала, бачите, до 49 і тепер кріплю ниточки з виворотної сторони. Ось так. Дуже-дуже мені зручно. Невелика така, знаєте, що воно склала собі, воно далі в мене лежить, не займає багато місця. Тож така краса, дівчат. Буду обов'язково продовжувати вишивати. Зараз взагалі-то вишилось, бачите, за один день покажу вам. За один день я там сіла, повишивала 1016 і майже 4,5%, 4,5% майже відшито. Тож, що я вам хочу сказати? Залишається ще 21 787. З них хрестика ще 18 675, напівхрестика 2073 і бекстічу 4048. Бек, звісно, я ще не робила. Ну, то таке, то вже нічого, то обов'язково я буду робити трошечки пізніше вже, як щось відшиється. Бачите, оцей плавник буде взагалі такий довгий. Я, мабуть, не впевнена, що його прямо зараз буду вишивати, бо він аж ось тут, мабуть, буде йти. Все ж таки я вирішила йти сюди. Ну, голову ще хотілося б відшити, побачити, як вона буде. Побачимо. Буду дивитися, куди я далі буду йти. І обов'язково буду включатися, показувати вам, не знаю, якесь відео буду знімати. А можливо, я знову повернуся до вишивального щоденника. І буду показувати, що я вишиваю. Або ж ні, або ж придумаю щось інше. А може взагалі вам випущу відео. Ну все, дівчата, черепаха готова. Але обіцяю, що обов'язково я її буду вишивати. Це саме буде той набір, що не йде в мене лежати і спочивати після старту, після 1000 хрестиків, а все ж таки буде вишиватися. От, до речі, знаєте, я завжди кажу, що я Юля така, яка не строїть там великі плани, взагалі без планів. Ну, таке, що сьогодні я захотіла, почала щось, завтра не захотіла, почала щось друге. А от зараз якось так виходить, що в мене більш-менш є якісь плани. Ну, це, мабуть, із-за того, що приймаю участь в СП, знаєте, і там ти вже, якщо зобов'язаний вишити ті 500 хрестиків, то ти по-любому їх будеш вишивати, бо по-іншому ж ніяк, бо ти приймаєш участь. І взагалі мені, знаєте, настільки хочеться, от, напевно, можна сказати, за черепаху. Можливо було зробити 500 хрестиків і здати собі, а потім вже вишити ще 500 хрестиків, вже на другий тиждень здати. Але ні, я вже вишила 1000 хрестиків і здала. І знаєте, мені якнайбільше, якнайскоріше хочеться завершити саме ті процеси, які саме приймають участь в цих СП. От знаєте, якби ото дошити і видохнути все. Все, вони вже в мене вишиті, можна займатися чимось іншим. Ну, звісно, я ще і ЛКС знімаю другу частину, але там капець, щось мені не йде воно. Ну, нічого, якось буду потрошечки вам викладати відео, деякі є такі намальовки, що ще знімати. Тож, дівчат, побажайте мені гарно, щоб в мене йшла черепаха. Хоча, якщо чесно, я навіть не сумніваюся. Зверніть увагу, будь ласка, на цю красу. І нещодавно бачила, що це, знаєте, зараз багато лисицю ось цю купляють новинку від цього виробника. А мені от чомусь вовк дуже подобається. Ну, як побачила ціну, така думаю, то в мене ще черепаха дешева. Ну, бо як подивилася, ого, думаю, але класний, вовк там крутезний. А кіт, ви бачили того кота? Але він там коштує 5000, то набір, прям, але там ті очі, чи я вже казала, не пам'ятаю. Отже, все, щось я дуже забалакала, то мала спить, то я вирішила з вами трошки потеревенити. Чоловік поїхав на роботу, старша дитина спить, зараз же школи немає, і манюнька моя також спить. Хто не знає, у мене донечки, то скоро буде молодшої Юлічки,
скоро вже буде 3 місяці. Трошечки підростаємо, трошки вже легше мені становиться. Знаєте, я вже стає легше, я вже знаю десь такі вже режими якісь є, що я розумію, коли вона там прокинеться, коли вона вже буде лягати спати, я вже можу собі більш-менш розуміти, коли я можу повишивати або приготувати їсти. Ну, звісно ж, не тільки вишивкою єдиною, я вже наконсервувала там компотів дуже багато. Знаєте, не хочу купляти оці соки в магазинах. Хочеться мені все ж таки вже її можна буде компоти ось ці пити. Тут уж багато не закривала. Ну і ніхто не сказав, що я можу не вбирати або не готувати їсти. Тож, все вспіваю, дівчат. І готувати, і прибирати, і вишивати, і нянькатись, і ще й зі старшою гуляти. Тож, така я молодець. Хто ж себе похвалить, якщо не я сама, да? Що називається? Ну, у мене чоловік дуже молодець, він також мені допомагає в тому плані, що, наприклад, тут в будинку вбираю я, так, а от, на вулиці то все він. Я взагалі зараз, просто зараз, що розумієте, не так багато у мене часу в плані манюнька-лялька, то на вулиці все він. І поливає, і косить травичку, хоча, пам'ятаєте, колись я косила в селі ще травичку, і за це мені прилетів Dimensions. Тож треба якось... зараз я його не чіпаю, бо і так багатенько накупила всього. Отже, все, дівчата, от правда натараторила, черепаха почалася. Тож маю надію, що все ж таки я її дошию і буде класнючий в мене такий сюжет. А ще й потім як оформлю в якусь таку цікаву рамку. Щось мені таке незвичне хочеться. Так, знову побігла я. Все, дівчаточка, я вас всіх обожнюю. Пишіть мені коменти. Чекаю комент, що мені ще почати. Я можу, я маю сили на те. Тож проголосуйте, будь ласка, що ще б хотіли побачити. І обов'язково побачимось в наступному відео. Все буде Україна. Тримайтесь. Я вас всіх дуже люблю.